всіх сьогодні раді бачити в обласній державній адміністрації. Сьогодні знаковий день, день захисту дітей, і знаково, що ми сьогодні з вами зустрічаємося. Дуже приємно і відповідально вручати державну нагороду, відзначення саме цього дня. Ви знаєте, я зростав у родині, де було троє дітей, і мені це тоді здавалося багато. Можу тільки уявити, як складно і відповідально виховати 5 і більше дітей. Хочу сказати, що і суспільство, і держава, і я особисто, ми дякуємо вам за те, що вкладаєте у своїх дітей душу. Віримо, що всі вони виростуть гарними людьми, не забуватимуть і дякуватимуть вам за те, що ви їх виростили.